Нестача спецтехніки і недостатнє фінансування модернізації машинного парку. Такий клопіт мають комунальники. Особливо це далося в знаки під час березневих снігопадів. Попри нестачу коштів, у тому числі на зарплату, комунальним службам доводилося працювати в посиленому режимі. З допомогою міського голови через департамент були прямі кошти на паливо. Дякуємо. І з допомогою Войтика ЄРЦ 30 тисяч дав на паливо. Дякуємо. Далі прошу вашої допомоги по фінансуванню підприємства, тому що є борги по заробітній платі і іншим кредиторам, не говорячи вже про податки. На дефіцит снігоприбиральної техніки нарікають також в єдиному розрахунковому центрі. Тут раніше мали намір придбати агрегати малої механізації для підрядників, котрі займаються прибиранням житлових кварталів і прибудинкових територій. В силу, знову ж таки, того ж фінансового фактора, і ще до Нового року, який почався, почалися проблеми з фінансуванням з боку державного казначейства. На жаль, ми не змогли забезпечити всі наші підрядні організації цією малою технікою. Але принаймні дві машини ми встигли купити. І ці дві машини снігоприбиральні працювали по подвір'ям наших будинків. Якби їх було, звичайно, що не дві, а 20, був би абсолютно інший ефект. У Івано-Франківській мерії кажуть, нинішня стихія засвідчила неабияку потребу у закупівлі нової спецтехніки. Якщо і буде така нагода, і відповідно кошти, то придбають універсальні агрегати. Щоб вона літом могла чистити, поливати вулиці нашого міста, а взимку лопату і вперед по містах. Тобто, і то, що ви говорите, мала техніка, да, над цим треба подумати. Над цим треба подумати, щоб дійсно більш оперативно і більш якісно реагувати на такі виклики. Міська влада спонукає комунальників до генерального прибирання території Івано-Франківська, адже до Великодня і Дня міста залишився неповний місяць. У нас по лінії КП «Дрео» і по лінії багатьох комунальних підприємств величезний об'єм роботи, особливо, що стосується доріг, міжбудинкових проїздів і так далі, тому подібне. Тому має бути дуже чіткий план роботи, враховуючи ці стислі терміни, місяць, дуже чіткі. От. І щоб ми до Великодня і до Дня міста мали як писанку. Задля оперативного прибирання міста від снігу мерія має намір залучити кошти із резервного бюджетного фонду. Комунальники повинні упродовж тижня впоратися із наслідками весняної негоди. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.